Піднімайте попу, тому що зараз. Крутими східцями, без жодних орієнтирів, Олександр спускається у сховище. Робити це відносно швидко. Він може, коли його підтримують. Без сторонньої допомоги тут не пройти. Дивіться, я навіть йду, як саме, якби була хоч ручка, щоб можна було впертися якось. А тут ось теж. У цій черкаській багатоповерхівці мешкає кілька десятків людей з інвалідністю. Тут і незрячі, і маломобільні. І пройти в укриття під час тривоги для більшості з них – це випробування. Я сам особисто людина з інвалідністю першої групи. Я незрячий. Так сталося, що я супроводжуючим можу проникнути скрізь. Тому що я в минулому спортсмен, і мені це простіше. Але є люди з різними вадами. І ці люди просто боялися з самого початку навіть приходити сюди. У цьому підвальному приміщенні дитяча спортивна школа. Під час війни сюди на час повітряної тривоги можуть прийти і жителі будинку та учні школи поряд. До навчального року укриття навіть почали ремонтувати і мали б врахувати потреби людей з інвалідністю. Я вам скажу, що ви людина зряча, ви людина, яка не має досвіду в цьому відношенні. І ви мене хочете переконати, що тут треба щось, не треба міняти? Ви не праві. Так люди сперечаються з чиновниками під час огляду укриття комісією. Ті пояснюють, чому й досі тут не з'явилося жодних інклюзивних пристосувань. Зрозумійте, ми ж не можемо будівлю всю по новій переробити. Така конструкція. Все залежить від того, я ж кажу, коли кошти надходять. По всьому місту дуже багато укриттів і в дуже багато укриттях проведено ремонт. Вирішити проблему хоча б мінімально мали підйомні дерев'яні щити для візків та перила на стінах. І ці побажання до завершення ремонтних робіт обіцяють врахувати. Ремонт планується. З підрядчиком вже декілька разів виїжджав, обговорили ми з ним деякі питання. Оце як відбулося звернення щодо доступу осіб з обмеженими можливостями, відповідно тепер внесемо додаткові ще зміни, щоб врахувати їхні потреби. Днями Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України затвердило нові будівельні норми щодо споруд цивільного захисту. Відтепер вони мають відповідати усім стандартам інклюзії. І це право люди можуть відстоювати. Можна писати на всі владні структури, а потім шукаємо фонди, які допоможуть, які співфінансування буде разом. І я думаю, що все-таки такі питання можна вирішити разом. Любого розвернути. Нові будівельні нормативи діятимуть з листопада. Люди сподіваються, що пандуси та поручні у їх сховищі все ж таки з'являться раніше. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».